Я хотів би надати роз'яснення стосовно Івановського шляхопроводу. На сьогоднішній день ми вже обмежили рух вантажного транспорту через цей міст за допомогою дорожніх знаків. Але не всі водії дотримуються виконання правил дорожнього руху. За останній тиждень лютого поліція склала більш ніж 150 протоколів щодо порушення руху вантажних транспорту через Івановський міст, але проїхало більше 1500. Ще раз нагадую, що міст на сьогодні є аварійно небезпечним і він вже сьогодні закрит для руху вантажного транспорту. Найближчим часом ми плануємо застосувати додаткові технічні засоби, щоб обмежити рух. Це буде в першу чергу габаритні спеціальні ворота, які не дозволять автомобілям вище определеної висоти проїхати через Івановський міст. І крім того, ми закриваємо рух по двом крайнім полосам мосту. Найближчим часом буде підготовлено розпорядження Одеського міського голови, і ми застосуємо ці технічні рішення вже наступної неділі.